Ну і просто зараз цю тему обговоримо із Валентином Модриївським, заступником голови КМДА. Вітаємо вас, пане Валентине. Він з нами вже на зв'язку. Доброго дня. Отож, давайте поговоримо більш детально про те, як працюватимуть під час локдауну дитячі садочки і школи в червоній зоні. Як буде проходити навчання? Дистанційка все-таки? Так, міський голова вже тільки щойно, там, півгодини тому озвучив ті обмеження, які будуть діяти в Києві під час дії червоної зони. Що стосується дитячих садочків, то ми маємо намір, щоб вони працювали усі, які мають 100% вакцинацію персоналу. Ті, які не матимуть такого рівня вакцинації, просто будуть зачинені, вони не зможуть працювати. Гаразд. Канікули в школах у нас закінчуються 1 листопада, і ми відновлюємо навчальний процес, але в дистанційному режимі, незалежно від статусу школи, початкова, середня чи старша, від 1 до найстаршого до 12 класу, всі працюватимуть і навчатимуться в дистанційному режимі до покращення епідеміологічної ситуації. Скільки це? Тиждень, два чи більше, будемо дивитися показники, але сподіваємося, що цей період буде довго тривати. Тобто навіть якщо 80% вчителів в школах вакциновано, все одно школа переходить на дистанційку, правильно? Дистанційка буде з 1 листопада і буде тривати, допоки медичні працівники, статистика не дозволяє, там рівень заповнюваності ліжок в лікарнях не дасть нам впевненість в тому, що ми можемо переходити до очного режиму навчання. Угу. А університети також переходять на дистанційку, правильно? Справа в тім, що університети – це підпорядкування Міністерства освіти, але враховуючи, що рішенню комісії ТЕБ-ТНС держави і рішенню ТЕБ-ТНС міста Києва підпорядковуються всі заклади і установи незалежно від форми власності, ми сподіватимося, що Міністерство освіти відповідне доручення для університетів також дасть, і ми обмежимо навчання дистанційними режимами в усіх закладах освіти міста. І ПТУ, і технікуми, і коледжі так само під це питання. А що буде з тими закладами, де ще не вакциновані вихователі, до прикладу садочки, закриватимуться, діти не ходитимуть туди? Так, діти просто не матимуть можливості відвідувати ті садочки, де на 100% не провакцинований персонал. І це пов'язано виключно турботою про безпеку і самих педагогів, і дітей, і їхніх батьків. Тому що те, як ми останні місяці це чуємо від фахівців, діти є основними переносчиками вірусу. А що ж батькам робити цих дітей, от чий садочок зачинений і фактично нема куди діти дитину? У нас батьківська спільнота досить активна, тому разом із нами, як органом управління садками, переконувати педагогів про те, що вакцинація – це не страшилка, а це реальна потреба, яка обезпечує нас від захворюваності і здоров'я. І потрібно просто вакцинуватися, іншого виходу немає. Інакше це створює незручності і проблеми і для дітей, і для батьків. Тому ми сподіваємося те, що такі дошкільні заклади освіти у нас свідомі, будуть вакцинуватися. У нас досить показник по місту, майже 90 садочків. Їхні колективи всі вакциновані. Сподіваємося, що інші підтягнуться тихенько, і садочка у нас не може бути проблем. На своєму скажу, що вакцинація не страшна, я вакцинований двічі, і всіх закликаю робити вакцинацію, де немає медичних протипоказань. І не вірити всяким страшилкам і чуткам, які зараз масово розповсюджуються. Знаю, зараз наша нація хворіла, мені здається, потрібно берегти своїх рідних, і робити.
Пане Валентине, а як дізнатися, в яких садочках вакцинований персонал, в яких ні? Є якийсь сайт, де можна переглянути перелік цей? Ми обов'язково це повідомимо, виставимо і зробимо публічним за кілька годин цю інформацію. Але в групах батьківських, в месенджерах, в соцмережах, я думаю, що знають батьки про це і знають, і сподіваюся, у нас таких садків, я сподіваюся, що ми цю ситуацію випрямимо, тому що садочки у нас не працювали, у нас мають працювати. Не то, щоб батьки задіяти в роботі. І все ж таки, що робити тим батькам, чиї діти от лишилися без дитячого садочку через те, що персонал не вакцинований на 100%? Можливо, будуть створюватися якісь тимчасові групи, куди можна привезти дитину? Тому що це ж не батьківська відповідальність, що вихователі не вакцинуються. А у батьків виходить, що вибору і немає особливо, що куди дівати дитину. Безумовно, є певні складнощі, і такі варіанти ми теж будемо розглядати. Садочки, які поруч, вони знаходяться. У нас садочки так розташовані по місту, що вони неподалік один від одного, і там, де є місця в сусідніх садках, до повної вакцинації тих закладів, де нема 100% вакцинації вакцинованого персоналу, будуть приймати сусідні садочки, якщо там не переповнені групи. Дякуємо вам. Спілкувалася щойно із Валентином Мундріївським, заступником голови КМДА, про ситуацію, яка на нас чекає найближчим часом. Отож, школи і університети переходять на дистанційне.